Morning, Mr. Khan. Thank you very much. Я хочу вам подякувати, по-перше, за ваш приїзд. Для нас це дуже важливо у час війни, агресії Російської Федерації проти нашої держави, перш за все проти наших людей, те, що ви так швидко відреагували, те, що так фахово. Я їхав через Польщу, ми бачили і фотографії в усіх країнах світу, фотографії з Маріуполя, з інших міст України. Бачили те, як страждають люди, як страждають діти, жінки, чоловіки. Закон повинен іти зараз вперед і використовуватися для захисту цих людей. Насправді дуже історичне об'єднання відбулося міжнародної спільноти. 41 країна за 48 годин після мого запрошення в ICC від Колумбії до Японії, стільки європейських країн. Вони зрозуміли, що верховенство права не може жити просто в університетах і судах. Це треба впроваджувати в реальність, якщо ми хочемо, щоб була справедливість. Щоб ці злочинці були притягнуті до відповідальності. Я не просто знайшов цей час. Для мене це, ще раз підтверджуючи, дуже важливо. І я не впевнений, що ви знайдете час від керівництва Російської Федерації на такий діалог. Але я думаю, що якщо все буде справедливо, по-чесному, і всі злочинці будуть притягнуті до відповідальності, у вас обов'язково відбудеться такий діалог. Я також з нетерпінням чекаю ефективної співпраці з Україною і отриманням інформації всіх перехоплених свідчень для того, щоб дійсно докопатися до суті. Всі розуміють, що відбувається. Є люди, є до 1000 вже полонених, є свідки, є відео, свідоцтва, є все, що вони сказали, без тиску, без натиску. Всі, хто забрали життя у людей, не за що на нашій землі, всі повинні бути покарані. Будемо з вами співпрацювати на найвищому рівні. Дякую, пане Хан. Дякую. На все добре.